У Британії може відбутися ще один референдум з Брекзитом. Друге голосування щодо виходу з ЄС тепер підтримує головна опозиційна партія – лейбористи. Що це означає, чим викликане рішення Джеремі Корбіна? Про це Світлана Чернецька з Лондона. Нарешті головний опозиціонер Британії визначився. Він хоче другого референдуму щодо Брекзиту. Цього рішення від Джеремі Корбіна чекали давно. Він начебто не був проти нового голосування, але й не висловлювався на його підтримку. Уникати прямої відповіді Корбін більше не міг, адже його партія розпадається на очах. Уже 8 депутатів покинули лави лейбористів через незгоду з політикою лідера щодо Брекзиту. Усі вони були прихильниками другого референдуму та сподіваються, що Британія залишиться у складі ЄС. Лейбористи поважають результати референдуму щодо Брекзиту, але ми не можемо ризикувати промисловістю нашої країни та життєдіяльністю людей. І тому, якщо парламент все-таки підтримує угоду прем'єра, ми мусимо провести референдум, щоб люди підтвердили, що Брекзит на її умовах відповідає тому, за що вони голосували. Його рішення про підтримку другого референдуму вимушене, адже таким чином Джеремі Корбін зупиняє інших депутатів, які були готові покинути партію услід за першою вісімкою. Але це правда, що парламент шукає інші можливі варіанти розвитку подій. До дня Брекзиту залишається менше 5 тижнів, а досі не зрозуміло, на яких умовах пройде розлучення Лондона та Брюсселя. Прем'єр Тереза Мей пообіцяла, що лише за згоди парламенту країна покине ЄС без домовленості і навіть готова на можливе відтермінування дати виходу, якщо депутатів не влаштовуватиме нова угода з Брекзиту. Прем'єр допускає затримку у кілька місяців. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».